У Глобинському районі за селом Великі Кринки фермер таємно вирощував свиней. Дозволів на їхнє розведення не мав, розповідають чиновники. Перевіряючи, до нього не доходили, бо ввели заборони на ревізію. Люди, які займаються перевірками, чітко розуміють, що ми на територію цього підприємства зайти не можемо, ми можемо спитати і довірити господарю. Тільки сотня свиней впала, підприємець сам звернувся до ветеринарів. Експерти встановили, що вони загинули від африканської чуми і спалили їхні туші. Усього 270 тварин. Була вирита на території даної свиноферми яма для спалювання відповідної худоби та всіх матеріалів його і кормів. Підприємець раніше продавав корми для тварин, потім вирішив заробляти на свинях. Останніх купував у Полтаві. Зараз полтавського постачальника теж перевіряють. Але компенсувати гроші за свиней ніхто не буде. Вже дослідили працівників фермера. Їхні домашні свині поза підозрою. Чуми немає. Але у районі оголосили карантин. В'їзд-виїзд свиноферми ФОП Грищенка Анатолія Олексійовича біля Великі Кринки Глобинського району заблокувати залізобетонними блоками та встановити попереджувальні знаки та встановити карантинний пост. На дорогах виставили поліцейські пости. Єдина проблема – як молоко передавати, щоб хворобу не поширювати. Чиновники пропонують виїжджати за 50 метрів від поліцейського поста. Зібрати це молочко і вивезти, перевозити його в більш-менш нормальних умовах для того, щоб його переробити. Ще двох хворих свиней раніше знайшли у селі Рокити Великобагачанського району. Карантин триватиме 40 днів. Чиновники намагаються захистити м'ясні господарства Глобинського району.